На Вінниччині раптово помер 8-річний хлопчик. Третьокласник однієї зі шкіл у Козятинському районі стало зле на уроці фізкультури. До лікарні його довести не встигли. Як повідомляє наш кореспондент, інцидент стався на початку уроку, під час розминки, тобто сильних навантажень у дітей ще не було. Що стало причиною смерті, зараз з'ясовують.